Наприкінці 15 століття, з приходом перших конквістадорів до Південної Америки, розпочалося активне поширення християнства серед місцевих жителів. Звісно, що в українських землях християнство пустило свої корені задовго до цієї події, і такими основними євангелізаторами українських земель вважають святих Кирила та Методія та князя Володимира. Але ще задовго до них в язичницькій Київській Русі християнство було відомою і досить поширеною релігією. Наприклад, на могилі князя Аскольда була побудована церква. Князь Ігор згадує у своєму листі до греків соборну церкву святого Іллі у Києві. Очевидно, що християнство проникало на нашу землю в різний спосіб. В наступній нашій рубриці ви дізнаєтеся про чоловіка, який став наріжним каменем Церкви Христової ще задовго до хрещення Київської Русі. Папа Климент, знаний також як Климент Римський, був першим апостольським отцем в історії церкви. Святий Іриней Ліонський, а також святий Єронім, називають його четвертим наступником після апостола Петра. Хоча ранньохристиянський письменник і апологет Тертуліан стверджує, що Климент був рукоположений самим Петром і став єпископом Риму одразу після нього. Першою згадкою про цього папу традиційно вважається послання апостола Павла до Филип'ян. Але Климент також відзначився активною літературною діяльністю. Його перше послання до коринтян стало одною з найважливіших літературних пам'яток раннього християнства поза каноном. У своєму посланні він розв'язує суперечку між духовенством у Коринті і повчає, що деякони мають коритися єпископам і пресбітерам. За часів імператора Траяна Климент був засланий на каторгу у Херсонес. Там сталося перше з відомих нам чуд за його заступництвом. Після цього чуда в Херсонесі розпочалося масове навернення людей до християнства, яких охрещував папа Климент. Цей факт дуже занепокоїв імператора Траяна, який вислав спеціального посланця, щоб навести порядок. За переданням, Климента було прив'язано до якоря і вкинуто в Чорне море, аби його послідовники не знайшли тіла мученика. Проте море чудом виявило останки праведника і згодом на місці його поховання повстав монастир, що існує в Інкермані і до сьогодні. Також святий Кирило переніс частину мощей у Рим, а чесна голова папи Климента знаходиться у Києво-Печерській лаврі. Святий Климент однаково вшановується в католицькій і православній церкві, а особливо на Україні, де він з Божою поміччю дав потужний поштовх поширенню християнства.